Подарунки, що зігрівають серця. Сумчани готують новорічні пакунки для своїх земляків, які служать в зоні АТО. Ініціювали акцію одразу кілька громадських організацій та агенція промоції «Суми». Долучитися запрошують усіх небайдужих. Державні символи – серця, дерева та квіти. Діти малюють у подарунок солдатам те, що має їх підтримати і дати наснаги. Я малюю український прапор. Я бажаю бійцям, щоб вони повернулися здорові і з перемогою. Малюю флаг, герб і хочу написати, що ми віримо, що вони, що наші воїни переможуть у цій війні. Я малюю серце для воєнних, щоб наші малюнки їх зігріли, щоб вони повернулися живими і здоровими. Один із сумських дитячих центрів першим долучився до загальноміської акції зі створення новорічних подарунків для солдатів. Ініціатива покликана створити новорічний настрій на всіх блокпостах і місцях дислокації українських військових. Вони мають відчувати підтримку дому, підтримку не тільки своєї родини, а нас, усіх українців, усіх громадян. Корисне, приємне та солодощі. У кожному пакунку будуть ці складові свята. Подарунки збиратимуть під ялинкою. Таких буде кілька. Одна з них в агенції промоції, а також в інших чотирьох пунктах прийому допомоги для бійців АТО. У нас є волонтер Ольга Якубовська в місті Суми, яка своїми руками в'яже такі носочки. І коли ми такі носочки в волонтерському центрі на Покровській площі пакували хлопцям, які везли посилку, ми куди клали такі от цукерочки маленькі. І повернувся ще кожен, да, от кожному солдату, скільки їх було пар. Повернувся ще, хлопці сказали, що солдати, вони раділи, як діти маленькі. Тому що це для них було приємно, що це зроблено власними руками. Солдати наші в цьому році, вони не дуже незвично зустрічають Новий рік, Різдвяні свята, не так, як це прийнято, не в родині. То їм трішки подарувати такого родинного тепла. Організатори пропонують сумчанам долучитися до флешмобу через соціальні мережі, відзняти на відео процес пакування подарунка з передачею естафети трьом друзям. Збирати презенти планують до 14 січня, але відправляти їх на передову протягом новорічних і різдвяних свят. Може 1000, може 5000, може ще більше подарків зробимо. Побачимо просто, як сумщани будуть відповідати на цю ініціативу. Тим більше, не лише наша мережа нашої Сумщини будуть робити ці подарки, але теж наші друзі десь з інших областей і, надіємося, також з інших держав. Усього, за підрахунками волонтерів, у зоні АТО перебувають кілька тисяч сумських військових, правоохоронців і добровольців. Свого адресата має знайти кожен теплий пакунок. Анна Скрипняк, Сергій Сурков, Микола Ніколаєнко. На часі новини.